Нам сьогодні знову підсовують вибір між Порошенко і Тимошенко. Я дивлюся в інтернеті, розганяють політтехнологи. Порошенко хоче вивести Ляшка в другий тур, бо, мовляв, Ляшко найзручніший кандидат. Слухайте, все це робиться в штабі Тимошенко, щоб показати, що, мовляв, Ляшко зручний кандидат, а вона для Порошенка незручний. А я хочу сказати, що і Порошенко, і Тимошенко – це позавчорашній день. Це олігархічне українське минуле, від якого ми, українці, повинні здихатися. А нам колись пропонували альтернативу або Янукович, або Тимошенко. Тепер пропонують або Порошенко, або Тимошенко. Ляшко. А я вам скажу, що одного поля ягоди, що Порошенко, що Тимошенко. Тільки Ляшко. Ну, доживемо до другого туру. Тут ваш однопартієць Ігор... Тут хоч би до першого дожити. Однопартієць Ігор Мосійчук також... З такою політикою, яку проводить влада. А що це означає, щоб дожити до першого туру? Та хай, не буду говорити більше, ніж треба. Господь підтримає. Бачите якусь загрозу? Я бачу загрозу для кожного українця. Сьогодні людина виходить, бабушка, дідусь, виходить з магазину з пакетом. Не стривайте, я про перший тур. Щоб дожити ще до першого туру. Це про що? Я про те, що новий склад Конституційного суду може прийняти рішення про те, щоб проводити вибори не в 2019, а в 2020 році. В мене є така інформація. Це з якого дива? Що, мовляв, що повний президентський термін 5 років Порошенко відбув. Якщо говорити про загрози, то я бачу в тому числі фізичні загрози для політичних опонентів, нинішньої влади. З одного боку, російська агентура, яка веде себе тут в Україні як дома. Згадайте, у Києві взривають спецпризначенців наших хлопців, царство їм небесне. З іншого боку, злочинність масова, коли люди виходять з пакетами, пенсіонери з магазинів, у них з рук виривають, б'ють по голові, залазять паяльники в задницю, вставляють, грабують і так далі. Тому я вважаю, що треба посилювати радикальну відповідальність за насильницькі злочини проти українців. Щоб кожен, хто залазить до діда-баби в хату і забирає останнє у тих нещасних пенсіонерів, які вони збирали на чорний день, щоб мінімум на 15 років у тюрму паразитів за це сажать. Але навряд чи вони будуть балотуватися на президента України. Хто вони? Ті люди, в яких виривають пакети з харчами. Дуже важливо, щоб ці люди жили достойно в своїй країні, щоб мільйони українців не боялися вночі ходити по вулицях, і щоб у них останнє не забирали. Оце моє завдання, яке не виконує нинішня влада. А я хочу, щоб вони дожили не тільки до наступних виборів, а щоб вони 100 років жили, щоб у них були ліки, щоб у них були пенсії, щоб в їхніх дітей була робота, житло, щоб вони спокійно себе почували, щоб їх не грабували, щоб їх не обманювали, і щоб вони були достойними громадянами своєї країни, а не шукали заробітки по закордонах.